якраз після ночі, ніч така ще спокійна була ніч, ніхто до нас не ліз. І стояв у нас на, ну, спостерігав за позицією там, от на сторону противників, суміжник, він там з нами затисався. І він якось, я ще йому зробив зауваження, тому що в якийсь момент я там дістаю якусь водичку з рюкзака. Дивлюсь, він виліз з-за гаража, але дивиться не в сторону ворога, а в нашу. Я кажу, блін, друже, ти якщо виліз, ти дивись, що відбувається. Якщо ти не дивишся, що відбувається, то сховайся. Тебе зараз зрісують, ти цього не побачиш. І, ну, буде біда. І я в цей момент так подумав, я ще так стояв біля краю, тобто за дверима. І я думаю, блін, чому я так стою за дверима? Треба стати в глиб гаража. Типу, якщо зараз якась РПГ прилетить, ну, більше шансів буде вижити. І я відійшов в глиб гаража. І теж присів, щось водичку там вже ховаю назад, і просто чую, прилетіло біля нас. Ну, по відчуттях, це вог був, тобто, ну, гараж, самі розумієте, він не глибокий. Там скільки цього гаража? Метри? 4-5. І воно прилетіло прямо під двері. Не знаю, як так вийшло, цей суміжник взагалі цілий залишився. А я і ще один мій побратим з іншої роти, з яким ми знайшли спільну мову вже безпосередньо в Авдіївці, в нас залетіло осколки, три осколки мені залетіло, одне в коліно і два в руку. І, виходить, на позиції через дорогу, це в нас була одна позиція, просто ми розкинулись, ну, ми ж не будемо всі стояти в одному гаражі. Одні в цьому гаражі, інші в цьому, там в хлопців нічого не було. Я підозрюю, що це був скид, тому що я не чув ні звуку там, виходу ГПшки, нічого. Взагалі все тихо було, і після того все тихо було. Це, напевно, скид був. Я думаю, з дрончика зрісували, що от стоїть там, ті, думаю, та зараз ми йому скинемо, що, що він втикає. І залетіли нас осколки. Ми надали першу допомогу, турнічки. Сказали хлопцям, що ми йдемо, тому що там недалеко від нас був командний пункт, який був і такий перший стаб-пункт. Тобто там подивитися, що з тобою, якраз саме то. І ми знялися туди, щоб нас оглянули. Тоді нас вже оглянули, що з нами сталося. Сказали, та, ну все нормально, там сильно не течете, турніки познімали, тому що, ну, масивної кровотечі не було. Оглянули нас по алгоритму марч. І після цього, правда, що зняли, ну, спішили хлопці, тому що там різні 300. Бо буває, що тебе поранить, і ти не чуєш, що там десь осколок тобі зайшов. Ну, і таке буває. І вони спішили і здьорнули бронік на швидкоскиди. І, коротше, не міг я вже воювати. Вони кажуть, ну, типу, все ок, але, каже, ти відправляєшся на, типу, на івак. Чекай на івак. Я такий, ну, ладно, чекаю на івак. І після того вже безпосередньо на командний пункт противник здійснював напад. І наступ пробували штурмувати. А по алгоритму марч, коли ти поранений, ти там чекаєш на евакуацію, тим більше після вибухового поранення, тобто в людини може бути контузія, вона може казати, що все ок, а і по алгоритму марч забирають автомат, щоб він не нашкодив ні собі, ні оточуючим. Автомат забрали мій, і коли вже був оцей наступ ворога, хлопці вийшли там відстрілятися. Ну, тобто, це не було таке, що от, противник лізе, все, паніка. Тобто, це там нормально було. Тобто, ви поранені? Ну, нормально і постійно. Ну, зараз лізуть, треба постріляти по них, і вже лізти не будуть. І поки хлопці відстрілювались, вони взяли там автомати, хто там був на позиції, вийшли наверх, а ми в підвальчику були. Вони відстрілялися. Ну, я лежав, думаю, ну, хлопці, я, тим більше хлопці нашої бригади, я знаю, що в них хороший рівень стрільби, і, ну, взагалі, просто зі своїми позиціями так легко, я не можу передати. У мене не було відчуття, що я десь там, я заїхав в Авдіївку, як до себе додому, можна сказати. Тому що я знав, що завжди є поруч побратими, і в будь-якій ситуації з ними все буде ок. Поки вони там перестрілювалися, і виявляється, там був ще один вихід, про який я не знав, тому що був на позиції, а не на командному пункті. І звідти залетіла граната. Хлопці сказали, що от граната, хтось побачив, що вона залетіла, крикнули граната. Ну і тобто командний пункт і стабілізаційний пункт, там, типу, люди, хтось відпочиває, є, що там людина довго на позиції, хтось відпочиває, хтось 300-й, там командир по радійці, тобто ніхто з автоматом не сидить. Є зверху спеціальні люди, які тримають оборону. А в самому підвалі автомат поставив під стіночку, там, ну і ти там по рації, якщо ти командир, там, і так далі.
Коли залітає граната, в тебе немає часу на те, щоб шукати автомат, а де мій автомат, де там що. Це вони вже так близько підійшли, що гранату закинули. Так, ну це там дуже близькі контакти були. От місто чим відрізняється, що він десь може за окоулком там підповзти і дуже близько підійти. І закинули гранату. І після того, як вона вибухнула, я чую, що з іншого кінця підвалу ведеться вогонь прямо по мені, а я без автомата. І я думаю, блін, що робити? Ну, типу, лежати, це. Ну, немає в тому змісту, тому що, наприклад, я вчив вже своїх піхотинців, там, новобранців, тому що, ну, люди, з якими я приїхав, ми всі тут вчили. А тут ми вже до нас приїхали новачки на злагодження, і ми вже розказували все, що знали ми, навіть якщо вони то знали теж, ми мусили розказати. Я вчив, якщо ви заходите зачищати і бачите, що лежить мертвий ворог, якщо ви 100% впевнені, що мертвий, стрільніть ще раз. Та, разочок, два, стрільніть, лишнім не буде. Може прикидатись мертвим, а потім стати і в спину вам не стріляти. І мінус під, ну, фаєртім. І я думаю, ну, зараз підійде і дострелить мене. Я думаю, значить, рух то життя. Стаю і біжу, поки біжу, мені в руку прилітає куля, в живіт. Я добігаю далі, в надії, що там хоч якийсь автомат по сходах наверх не вибігти, тому що там наші перестрілюються з ворогом. І дивлюся, стоять ще декілька наших хлопців, теж всі без автоматів, тому що всі в укриття сховали, щоб, ну, граната їх не взірвала. І ми стоїмо без зброї, і в цей момент виходить ворог, ну, метра три. Ну, реально, там не було більше. Один він? Так, один з автоматом, але, а ми без зброї. І він виходить, і я розумію, що, ну, типу, ми зараз загинемо, а треба щось робити. Треба хоча б якось його заговорити, щоб, ну, нас багато все-таки, а він один, але він з автоматом. І ми почали, та все, і я почав, кажу, та все, типу, ми здаємося, не на що воно тобі надо, типу, як я казав, не палі гарячку, кажу. А він каже, ну, я в ті ігри не граю, і стріляє мені чергою в живіт. І в цей момент, поки я його заговорював, і оце він в мене вистрілив, один з хлопців нащупав автомат. Тобто, виходить, він був ворог лицем до мене, а хлопець так стояв трохи збоку, і до ворога він був периферійно. І він десь рукою нащупав автомат, і оце він в мене ворог стріляє, і я тільки бачу, хлопець дістає автомат. Це так чітко, ну, як то фільм. Так чітко було, не то, що як в фільмах, я маю на увазі, він, видно, що людина тренувалася, тому що він так чітко знизу підняв автомат, скинув його і вистрілив в нього. Це секунда справи була. Не кожен так зможе військовий, хто от просто дали автомат йому, і він з ним там сфотографувався. Тут видно, що людина дійсно займалася. Він його вбив, і після того я стою, в мене 7 кульових поранень на той момент. І перше, що я думаю, автомат якийсь знайти. Тому що я, ну, я розумію, що я думаю, я напевно зараз стечу кров'ю, я все-таки вже залишусь тоді в Авдіївці, загину. Але думаю, ну, просто так вмирати я не дамся. Якщо вони вже лізуть, зараз я їх зустріну і, ну, як мінімум ще якось з собою заберу. І я дивлюся, під ногами дійсно немає ні автомата, ні нічого. І я думаю, блін, так у ворога є автомат оцього, якого вбили. Я підходжу до нього, забираю його автомат. Отак от рука в мене поранена, стою так під стіночку, бо мені не дуже кльово було. Так тримаюсь під стіночку і стою от на ці сходи, через які ми не могли вийти, тому що я думаю, от поки це в нас відбувалося, я не знаю, що там зверху. І якщо зараз ворог буде приходити через цей вихід, тому що хлопці, от ми його, хлопці, ну, от коли вбили його вже, хлопці знялися в ту сторону, звідки він прийшов. Тому що очікували, що зараз ще група підійде. Але він був один, це один просто проліз до нас. А я думаю, блін, а якщо зараз звідси зайдуть, ми не знаємо, що там зверху твориться, у нас тут своя двіжуха швейна була. Я взяв цей автомат і став на ці сходи, виходить, вони отак от прямо на ворога дивились. Думаю, хай вже, якщо зайдуть, я їх зустріну, а якщо залетить якась граната чи вог, ну, типу, мені і так, я вже думаю, там недовго лишилося, в мене настріляли так жорстко з 3 метрів. Думаю, ну, що вже, типу, робити, ліпше я загину, ніж хтось з цілих хлопців, вони хоч бій зможуть вести. І виходить, я оце стою, мені так плохіє, але, ну, стою, чекаю, ну, давайте, давайте, де ви там. І на цей момент хлопці зверху відбили їхній накат, передали по радійці, що все відбили. Підтягнулися хлопці підкріплення з першої роти, з якими я був на сержантських курсах. І я знав, що і мені так дуже, дуже різко полегшало, тому що дуже толкові хлопці. Взагалі на сержантських курсах нас дуже багато чому навчили. І медицину, хоча в нас і так рівень був великий, нас вже вчили ще вищим рівнем.
І я вже фух, видихнув, думаю, блін, а може навіть живий лишись. Вони зайшли, там підлатали мене трошки. Ми посміялися, що саме головне, там вони щось для мене: о, а на що ти затрясатися? Я там не пам'ятаю, щось відповів, вони посміялися. Вони там ріжуть мені штани і кажуть: о, штани за 6 тисяч, кльово. Я кажу, я 8500 віддав. Вони кажуть, так ще ліпше. Ми щось там сміємось. І що мені дуже пощастило, ну що на евакуацію я попав за 20 хвилин. За 20 хвилин нас передали, що у нас є 300-ті, хлопці зайняли оборону, вже підкріплення підійшло, і тоді ми знялися на евакуацію, надали допомогу швидку. Ну, 7 кульових поранень у мене і 3 осколкових. І я от руки, ноги на місці, все. Це у вас досі реабілітація? Так, так. Зараз же все добре? Ну, типу, я поки не можу дуже фізкультурою займатися, трохи себе запустив, але як тільки укріпну, треба все проводити в порядок.